Колаборанти з Запорізької області боягузливо переховуються у Криму, але кожне повернення може бути останнім. Партизани з Мелітополя попередили російських посіпак, що на них чекає доля Максима Зубарєва. Автівку гауляйтера селища Якимівка підірвали зранку понеділка на вулиці Богдана Хмельницького у центрі Мелітополя. Окупанти повідомляють, що його ушпиталили у важкому стані. Максим Зубарєв – давній прихильник Компартії, місцевий корупціонер і одним з перших присягнув російським окупантам. Эта тварь пока что в больнице, но наши люди уже на месте, так что работа будет закончена. Пользуясь случаем, передаем привет Андрюше Сигуте, Вове Рогову и Жене Балецкому. Мальчики, вы следующие. Большую часть времени вы как крысы прячетесь в Крыму. Но каждый раз, когда вы приезжаете в город, может стать для вас последним. Бої зосередились у центрі Бахмута. Ватажок найманців Євгеній Пригожин вже заявив про так зване юридичне захоплення міста, бо, мовляв, контролює адміністрацію Бахмута. Речник східного групування військ Сергій Череватий парирував: російську ганчірку могли повісити хоч над вбиральнею, а бої тривають навколо будівлі Бахмутської міськради. Місто росіяни не захопили, наголошують у Збройних силах. Більше, найщільніша забудова розташована саме на заході Бахмута. Місто перетворилося на привид. З понад 70 тисяч містян у Бахмуті залишаються близько 3,5 тисяч, серед яких і 32 дитини. У перервах між боями українські військові вмовляють людей рятуватися та залишити місто. Хорошо. Если я піду туди, на той край, если кто-то согласится, и я поїду. Ну, поговоріть з сусідами, що ж. Ну, Поговоріть, що всіх заберемо, відвеземо волонтерам, вас там далі нормально забезпечать усе. а куди ви відвезете? В Часов Яру, а там волонтери вас чекатимуть. Вас заберуть. Не менш гаряче на Авдіївському напрямку. Російські окупанти вже рік намагаються загарбати місто. Не скоряється і Мар'їнка. Гарнізон міста стримує ворожу навалу на самісіньких підступах до окупованого Донецька. Мавпувати найманців Вагнер намагається окупаційний глава Криму. У Центрі журналістських розслідувань дослідили збройне угрупування, створене під егідою Сергія Аксьонова. ПВК «Конвой» навіть називають аксьонівцями. Уперше бойовики засвітилися у лютому. Розвідувально-штурмовий підрозділ формально 30-й загін «Барс Лівадія». Доступ до зони бойових дій, за даними розслідувачів, їм забезпечує 150-та Ідрицько-Берлінська мотострілецька дивізія, що дислокується в Ростовській області. Це вказано у шаблоні запиту, який родичі добровольців мають подати у військкомат. Другий контракт бойовики підписують з Барсом, який дозволяє їм мати гарантовані виплати у разі поранення чи смерті, а також обіцяну Аксьоновим ділянку землі у Криму. Мотивация – это патриотизм, любовь к родине. И мы не можем смириться с тем, что Запад нам навязывает. Очолює збіговисько такий собі Мазай. Він же Константин Пікалов, наближений до Євгенія Пригожина та воював у Югославії, Грузії, на Мадагаскарі та ще бозна де. І саме на Мазаї оформлені дві юридичні особи «Конвой», одна з яких зареєстрована у Санкт-Петербурзі зі статутним капіталом у 100 мільйонів рублів. Здесь, да, крымский рубеж. За спиной Крым, это вторая Москва сейчас. Фінансування та усіляка підтримка на Сергієві Аксьонові. Це не приховує ні сам окупаційний ватажок, ні підвладні пропагандисти. Він навіть приїздив на позиції конвою, мавпуючи ватажка вагнерівців. Також Аксьонов неодноразово публічно підтримував Пригожина. Поддерживаю Евгения Викторовича Пригожина, поддерживаю действия компании «Вагнер», ЧВК «Вагнер». Заявлено, що конвой, чи то Ливадія, стоїть частково у Запорізькій та Херсонській областях. Хоча здебільшого їхня робота пропагандистська – показати, що буцімто кримчани охоче воюють проти України. Навіть у такій жалюгідній формі.
написать письмо Зеленскому! Да кто он такой? Черт, Люцифера сын! Збіговисько бандитів оформлене як приватна військова кампанія, передусім обслуга їхніх власників, які вже відчувають небезпеку, вважає голова меджлісу Рефат Чубаров. В цьому хаосі вони вже думають про те, як зберігатимуться самі і зберігатимуть свої, можливо, активи. Тобто ці приватні військові кампанії зараз створюються для того, щоб в майбутньому забезпечити інтереси і безпеку тих, хто їх і створює сьогодні. Все свідчить про близькість приватних військових формувань Аксьонова та Пригожина. У Центрі журналістських розслідувань дійшли висновку, що безпосереднє формування, злагодження і командування підрозділами лежить на пітерській компанії «Конвой» і її керівнику Константіну Пікалову. А от за фінансування відповідає Сергій Аксьонов, який з кожною бавовною все палкіше запевняє російське керівництво у неприступності Криму. 12 українців повернули з російського полону. Це 10 військових, які були захоплені у боях біля Бахмута, сіл Опитного та Оріхово-Василівки на Донеччині, а також поблизу Кремінної та Червонопопівки на Луганщині. 2 цивільних, яких Росія утримувала як заручників, із села Липці, що на Харківщині, та з Маріуполя. Повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.